Криваве вбивство у Володимирі-Волинському. У тамтешній військовій частині старший лейтенант убив рядового військовослужбовця. Подейкою трагедії продувала суперечка. Коли ж словесні аргументи скінчились, офіцер схопився за ножа і кілька разів вдарив солдата в груди. Уже коли той не дихав, просто втік. Нині лише відомо, вбивця родом з-під Києва. Військовою прокуратурою Західного регіону відкрито кримінальне провадження. Більше розповідати будь-що про злочин відмовилися, пославшись на таємницю слідства. Бо я ж не в домашній архів це знімаю. Воно мені теж не потрібно. Ми шукаємо злочинця. No. Будь-яка зайва додаткова інформація в засобах масової інформації про цей факт може сполохати злочинця. Тому я жодних коментарів зараз давати не буду. Коли затримуємо, будь ласка. Я вам не можу нічого сказати про винуватця. Щоб він не знав, що ми про нього знаємо. От і все.